матчевою серією без перемог. 8 останніх матчів Олімпік програв, і можна лише здогадати 33-й джуніор Каркбо. Юрій Калитвинцев – головний тренер Олімпіка. Після травми, ви пригадуєте, серйозної травми щелепу зламав у матчі з Ворскою, так зазнав Данило Сікан, позавчора день народження у нього був, і, звичайно, є нагода привітати нашого чемпіона світу і побажати йому якнайшвидшого одужання. Для Маріуполя це велика втрата, тому що не такий великий вибір форвардів Остапа Маркевича, фактично Кулаков, який сьогодні у стартовому складі, який сьогодні виходить, зрозуміло, що з перших хвилин матчу, ну, по-моєму, безальтернативний, як центр форвард Пієвського. І, звичайно, це пенальті, яке береться виконувати Тадеос Нкенг. Олімпік заробляє право на 11-метровий. Давай, Олешка, Кудрика підбадьорюють, його партнери по команді. Б'єнкенг, і Кудрик не дає. Реагує по удару Олег Кудрик, проте парирувати не зумів удар Тадеос Нкенга. Новачок камерунський Донецького Олімпіка забиває свій другий м'яч у цьому чемпіонаті. Тільки взимку прийшов Тадеос Нкенг. Сьогодні для нього 7-й матч український фавбет лізі. От поповнює свій бомбардирський баланс. Реагує по удару Олег, не гадає, але не зумів м'яч дістати. Хоча не скажу, що тут еталонний 11-метровий у виконанні камерунця. Проте, як сказав Артем Бондаренко, що найголовніше в пенальті – у руки. Контрвипад Олімпіка. Нкенг набирає швидкість. Нкенг, у нього дуже висока швидкість. Він рухається вперед із м'ячем. Розриви зараз між лініями в Маріуполя. Удар Тадеоса Нкенга. І це кутовий, просте рішення. Центр. Нкенг. Лебеденко. Нкенг. Подача, штрафний майданчик. І удар по воротах, м'яч поперечку влучає. Пасіч, як же здорово підтримав атаку, підключившись із глибини. Євген Пасіч. І це ще один гострий момент від Олімпіка. Хороша атака лівим флангом. Пізно реагує Кирюханцев на підключення Нкенга, дає йому виконати подачу. Ну і Пасіч зумів втекти від Дмитра Топалова і пробити поворот. Тейшейра, хороша швидкість, пас на Нкенга, вихід один на один. І Кудрик на пару з Биковим рятують Маріуполь від пропущеного м'яча. А Биков тут навіть ціною ушкодження. Нкенг стелиться в підкаті. Бореться до кінця. Прекрасна передача Тейшери. Прекрасний пас Максима Тейшери. І тут Кудрик, звичайно, теж свою роль відіграв. Нкенг повинен був забивати, але Кудрик зробив багато, щоб стати на заваді влучному удару Тадеоса Нкенга, а далі самовіддача Олексія Бик і м'яч. І, безперечно, ці удари низом можуть створити небезпеку для як одного, так і іншого вратаря. Поки що Маріуполь, ми бачимо, не може атакувати якісно позиційно, не може великим відповів на провокацію, так би мовити. Можливо, справді, це був фол, в першу чергу, з боку футболіста Маріуполя. Знову ж таки, ми не бачили, що далі було із цим моментом. М'яч був в руках Артема Кічака. Чи вводив голкіпер м'яч з рук, чи виконував штрафний саме Олімпік. Ось це теж важливий аспект цього епізоду. Знову ж таки, цікаво почути пояснення, цікаво почути трактування цього моменту. Якщо штрафний... Це був фол, в першу чергу, з боку футболіста Маріуполя.
Бабенко не проходить м'яч до Лебеденка. Нкенг пробиває по воротах, міг пас віддавати Тадеус Нкенг. Там і Лебеденко, і Максим Тейшера готові були відгукуватись на передачу. Зараз Нкенг відбирає м'яч у Мішньова. Нкенг, Лебеденко, Драме. Хороший пас на Нкенга. Той між лініями отримує м'яч. Дуже цікаво зараз Маріуполь розташовується. Високо розташовуються футболісти групи атаки. Допомогу отримує камерунець від лікарів Олімпіка. 85-та хвилина матчу. Ну, от, Викляк, Снурніцин, Завійський, Романовський та Альваренга у резерві Олімпіка. Яя Туре теж не проти буде вискочити. Політило. Пас на Нкенга. Дістається Тадеус Нкенгу від Сергія Чоботенка. Олімпік із м'ячем. Рефері гру не зупиняє. Зараз попросили футболісти Олімпіка. По-моєму, Нкенг не стільки зараз по нозі отримав, скільки піднаївся вже в цьому матчі. Або це травма. Навіть не отримав по нозі Тадеус Нкенгу.